Чого являєшся мені у сні? Напередодні 8 березня івано-франківські актори влаштують подарунок усім жінкам – одноіменний театральний концерт. В облмуздрамтеатрі згадують, торік місцевим панянкам присвятили цілий мистецький калейдоскоп за участю більшості артистів драми та балету. Пантоміма, естрадні номери, танці – усе це було під супровід кращих зразків класичної музики. Минулорічне свято «Без жінок на світі все не так», переконує директор театру Ростислав Держепільський, було надзвичайно успішне. Щоправда, черговий концерт «Чого являєшся мені у сні» матиме свої відмінності. Минулого року такою принциповою задачею для нас було те, що всі номери виконувалися виключно під живий оркестр, під керівництвом нашого диригента Богдана Курільця. І я думаю, що ми успішно з цією задачею справилися, але в цьому році ми все-таки вирішили змінити формат і половину номерів у нас теж виконується під оркестр, а половину виконується під фонограму, але все йде виключно вживу. Театральний концерт, переконані в облмуздрамтеатрі, це насамперед можливість для глядача побачити улюбленого актора в іншому і навіть незвичному амплуа, дає можливість усвідомити усе розмаїття його творчого потенціалу. Театральне мистецтво – це є синтетичне мистецтво. Акторів в інститутах вчать співати, танцювати, розмовляти. І дуже часто ці їхні дані, чи голосові, чи будь-які, бувають кращими за тих багатьох поп-співаків, які сьогодні лунають на нашій естраді. Глядачі святкового дійства «Чого являєшся мені у сні» колектив театру запрошує 7 березня. Окрім позитивних емоцій, на них чекає сюрприз. Щоправда, який, актори не озвучують. Однак наголошують, дарувати свято жінці необхідно упродовж життя, а не раз на рік. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.